Вітання всім шанувальникам футболу на YouTube-каналі «Іпспорт». За декілька хвилин розпочнеться прямий ефір матчу 17-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому зіграють футбольний клуб «Ураган» села Чернігів Івано-Франківської територіальної громади та футбольний клуб «Гарда» з Калуша. Сьогодні така футбольна субота і розпочався наш сьогоднішній матч. Москалик подає, Кузів! Кузів загубив ворота, Богдан Кузів. Не розібрався він зі своїми захисниками і лише дещиці не вистачило. Дуже ретельно підходить до виконання цього штрафного удару. Кушацький подає і м'яч у ворота! Андрій Мельничук відкриває рахунок в нашій сьогоднішній зустрічі. Першим він опинився на ближній стійці, випередив усіх своїх опонентів і без шансів насправді для Богдана Кузєва. Отож, 1-0 вже в дебюті поєдинку. Андрій Мельничук відкриває лік голам в сьогоднішній зустрічі. Тут Олійник проти Москалика, все ж таки виграє Олійник цю дуель. Передача на Денегу. Зберігає м'яч у межах поля Денега. Чи буде удар по воротах? Пробиває Роман Гудак. Так, саме капітан Калушан був найвистріше атаки в цьому епізоді. Ну, бачимо, що огризається. Доволі гостро було в цьому епізоді калушани. Тож виконуватиме цього разу Москалик. Подача, там розбирається Кузів на пару з захисниками. Не вдалося йому все ж таки пройти, і тут ні, все в межах правил. Ігор Дебенко не реагує на це падіння досвідченого захисника Чернігова. Тут уже вихід віч на віч. І чи буде удар? Гончар пробиває. Шеремета тягне м'яч. Ух-ух-ух-ух-ух. З ближнього кута потягнув Шеремета цей м'яч. Ну, все ж таки, все почалось з того, що не втримали тут, якщо не помиляюсь. Подача, подача на ближню стійку. І видихнули гравці команди Калушан. Закидання на Якубова. Якубов цього разу виграє м'яч, тягне м'яч Якубов. Підпрацьовує під удар, б'є. Кидання в штрафний майданчик. Тут я ж насправді не зрозумів, як же ж так вдалося пробити, але вдалося пробити, і Тимофій Шеремета проводжав м'яч поглядом. Ширше, Саня, ширше, Саня. Передача на правий фланг. Можливо, зараз щось буде небезпечно. І знову Шеремета. Цього разу Шеремета врятував, так, доволі небезпечно було. Кресєєв вкидає на Якубова. Якубов знаходить момент для передачі, Мельничук міг оформляти дубль. Мельничук залишили його самого. Подає Кушецький на ближню стійку. Хто ж там мав замикати? Розводить руками тренерський штаб ураганівців. Тягне м'яч Мельник, змішується в центр. Тут виконує точну передачу Гончар. Гончар проти Красія. Гончар вирізає туди в дальню дев'ятку. Не точно. Але бачимо, що Москалик, подача на дальню стійку. Чи буде замикання? Ну, і там триває боротьба поблизу карного майданчика. Розводять руками калушани. Ну, так, не зовсім зрозумілий епізод, так, ну, неоднозначний, як мінімум. У мене немає такої можливості, щоб переглянути повтор. А передача Москалика. Блонський точно на Намойлика. І в цьому епізоді фіксує гру рукою Ігор Дебенко. Це 11-метровий для
Чернігська «Урган» ось під завісу поєдинку. Отож, Богдан Кузів проти Ігоря Кушецького. Кушецький забиває, ну тут шпагат від Богдана Кузєва, не врятував від забитого м'яча гарду. Ну що ж, 2-0 під завісу матчу вдається урганівцям забити свій другий м'яч. Блонський і... М'яч залітає у ворота гарди, ось і таке буває, Блонський вкинув аут, все ж таки не встиг я там побачити, хто ж забив цей третій м'яч, буде зарахований автогол, чи все ж таки, хтось з ураганівців цей м'яч забив, ну, насправді, друзі, 4 хвилини для калушан, щоб як мінімум розмочити рахунок. Кушецький, цього разу Кузів, пробиває Магурчак, ось так першим дотиком Магурчак міг вписати своє ім'я у протокол, але Кузів на місці. Олевич на Степана Гудака, Мельник, яка передача від Мельника, проходить і так, порушують правила ураганівці, це... Дуже і дуже небезпечний момент і невеличка бесіда арбітра та гравців гарди, адже приземлявся, так, гравець гарди вже у штрафному майданчику. Так, тому чи от в штрафному відбувся епізод, чи все ж таки поза його межами. Ну, Ігор Дубенко продемонстрував, що поза межами так відбулося зіткнення. Це буде лише штрафний удар. Так, та Владислав Гончар. Гудак пробиває! Тягне м'яч з-під поперечки. Тимофій Шеремета. Ось нарешті ми побачили у грі. Ну що ж, Гудак біля м'яча. Пробиває! І над воротами, буквально кількох сантиметрів над воротами, пролітає м'яч. І в цей момент Ігор Дебенко дає свисток, який фіксує перемогу команди Чернігського «Урагану» у матчі 17-го туру чемпіонату області, в якому команда Михайла Ткачука обіграла Калиську гарду з рахунком 3-0.